Доброго дня! Сьогодні в ефірі «Теми». Для вас працюю я, Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. Стихійні сміттєзвалища, причина чи наслідок? Будемо сьогодні говорити про це. І я рада познайомити вас із з нашими сьогоднішніми гостями. Прошу знайомитись. Це Олег Васильович Москавчук, голова Новоушицької селищної ради об'єднаної територіальної громади. Олег Іванович Ліщук, начальник відділу Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області, та Михайло Семенович Дзізь, голова Чорноострівської селищної ради об'єднаної громади. Доброго дня! Доброго дня! Рада сьогодні вас бачити. І для початку пропоную почати з сюжету, адже така проблема, як стихійні сміттєзвалища, зараз є для всієї нашої країни і області актуальною. Як зараз справи у селищної громади Олешинської, ми подивимось у нашому сюжеті. А потім продовжимо. Залишайтесь з нами. Ми працюємо у прямому ефірі, так, тож долучайтесь до нашого обговорення. Прошу сюжет. Є такі роки, що аж сюди чути то саме, а там під лісом смотря куди вітер. До слова, жителі Олешина своє сміття теж вивозять на міське сміттєзвалище Хмельницького. Деякі звикли спалювати рештки, а органікою удобрювати присадибні ділянки. Їздить машина, от можна здавати, можна самим вивезти туди на мусорку. От. І є якісь частні, що платиш, не знаю, скільки там, 60 гривень, вони купляєш контейнер і вони там собі приїжджають, забирають, хто має совість. А ніхто не має, то там всі посадки, все закидано, все абсолютно. Здаю, то син вивозить туди на мусор. Утім, для Олешинської сільської ради, що об'єднує 4 прилеглих населених пункти, проблема залишається актуальною. Відтак, немає урн, а також власного комунального господарства чи бодай машини, щоб частіше вивозила сміття. Слід прибрати вже засмічені лісові посадки. Але для такого загального суботника потрібен не тільки час, а й чимало коштів. Ми передбачили, по моєму бюджеті, чи 50, чи 70 тисяч гривень, я точно не пам'ятаю, бо треба бухгалтерії. 50-70 тисяч гривень на рік. Для вивозу сміття з усіх оцих ваших сільської ради? Ну, так, да. Чотири села у нас. Ну, цього достатньо, цих коштів? Ну, звісно, ні. Ну, бажано було б пускати машину кожен тиждень. У нас більшість людей працюють в місті. Кожен їздить своїм транспортом, і в нас там біля сміттєзвалища поставили баки, і люди вивозять в основному сміття на машинах. Багато було у нас стихійних сміттєзвалищ. Іван Володимирович виділив нам і маніту, ми і машину організували, і ми десь 4 стихійних сміттєзвалища тільки цей рік вивезли. У нас договір був з спецкомунтрансом, ми вивезли на свалку його. А так, зараз дуже така пора, от чути, свалка воняє. І раз в рік обов'язково там виникають, ну не обов'язково, пожежі. Той рік була пожежа десь тиждень, тут не було в селі ніяк дихнути нічого. Воно накрило повністю димом. І з цим сміттєзвалищем теж вже треба ж якісь міри приймати. З 56-го року воно відкрите. Ви туди вивозите теж да, своє сміття? Да. Тобто ви... Вивозимо, так. От ми пускаємо раз в місяць машину по сільській раді. Ну, це як депутати нам запрос роблять, що вже люди жаліються, що треба везти сміття. Так. Ми пускаємо машину і вивозимо на свалку. Свої техніки в нас зовсім немає. Якби була техніка, працювало комунальне господарство, нам би було якось, може, трошки простіше з цим боротися. Там і людей би наняли, щоб які працювали. У Європі, куди ми так прагнемо, сміття вже давно є вторинним ресурсом. До того ж, економічно вигідним. Наприклад, Швейцарія своє сміття вже переробила і купує його за кордоном. А наші люди й досі смітять. Закон передбачає за викидання сміття у невстановленому для цього місті адміністративну відповідальність. Засмічення територій побутовими та будівельними відходами тягне за собою штраф у розмірі від 340 до майже 1500 гривень. Та от притягнути до відповідальності таких порушників майже неможливо. Тож і далі ростуть стихійні сміттєзвалища й поблизу маленьких сіл, особливо прилеглих до обласного центру. Як видно, проблема сміття – це проблема насамперед культури та самоповаги. От йдуть на гречани на роботу, такі бувають, що
викидують, а потім звертаються до нас, от приберіть нас тут. Ну, об'ясняєш людям, це ж не я вам сміття привіз, ви самі сюди принесли, самі сюди ж, ви, ваш куток ви тут живе, самі накидали, а потім кажуть, приберіть. Наталія Поліщук, Володимир Саприкін для інформаційного випуску. Отож, ми переконались, який побачили якийсь досвід зараз в Олешинській громаді. Тож, адресую, Олег Іванович, до вас, щоб ми почали спочатку. Чи існує взагалі якась комплексна система, яка має діяти по відношенню до цих самих відходів? Ми сьогодні більше спілкуємося про несанкціоновані місця так. з відходами. Так, тому що нещодавно була передача, яка стосувалася полігонів, твердих побутових відходів, полігони або навіть сміттєзвалища. Це контрольовані місця зберігання відходів, які експлуатують певні якісь підприємства, і тим чи іншим чином можна з когось питати. Звичайно, не вистачає фінансування, є певні труднощі, але тут процес, який кимось супроводиться, і можна певну відповідальність запитати. А що таке несанкціоноване сміттєзвалище? Певний відсоток їх створюється, коли є зона відпочинку, і кожен після свого відпочинку просто зібрав все сміття, ще в кращому випадку, що він його зібрав і кинув десь кущі на будь-яку галявину чи на узбіччя дороги. І після того ще одна компанія кинула, виросло несанкціоноване сміттєзвалище. Інший тип – це в кінці вулиці є така посадочка, і донести сміття до того місця, де його потрібно видаляти особи, які там живуть, не хочуть, а просто зручно ту посадку. Хтось взяв тачку, хтось взяв мішочок, вивезли, склали. Ну і третя категорія – це їхали автомобілем, зручне місце, зупинились, теж скинули. Саме порушення триває, як правило, кілька секунд. Автомобіль зупинився, сміття скинули, воно поїхало далі. Принаймні, якщо є миття автомобіля фізичної особи, воно триває хвилин 40. Є більший шанс на те, що за цей час чи то працівники поліції, чи то працівники Державної екологічної інспекції приїдуть і зафіксують дане порушення. А розумієте, що порушення, яке триває секунди, зафіксувати важко. Коментар до сюжету. Там було сказано, що відповідальність за дане порушення штрафом від 740 до трішечки більше, як 1500. Скажу більш чітко, що стаття 82 адмінкодексу передбачає штраф на фізичних осіб від 340 до 850 гривень, а на посадових осіб від 850 до 1700 гривень. Але для цього спочатку потрібно встановити особу. Крім адміністративного штрафу, передбачено нарахування збитків за засмічення, за забруднення ґрунту відходами, і там же сума може сягати від кількох десятків гривень і до кількох мільйонів, і такі суми з багатьма нулями вже неодноразово Державною екологічною інспекцією нараховувалися. Але у нас є матеріали, у нас є звернення про те, що є несанкціоноване складування відходів. Ми можемо провести необхідні розрахунки, можемо зафіксувати це, а потім ми передаємо для встановлення осіб, які це вчинили, у правоохоронні органи. І тут же важкість, то, що якщо невідомий ні час, ні особи, які вчинили, то важко встановити саме тих, хто це спричинив, і притягнути їх до відповідальності. Тому найвищий відсоток цих справ залишаються без розгляду, і правоохоронні органи не можуть встановити того, хто це зробив. А володієте інформацією, який відсоток все ж таки отримав покарання? На жаль, тут навіть статистика швидше не в відсотках, може відсотків 5 навіть. Я швидше навіть не статистику хотів би навести, а хотів би звернутися, користуючись нагодою, до тих осіб, які нам пишуть звернення. Адже для того, щоб притягнути до відповідальності тих, хто так робить, необхідно встановити їх особи. Тому, якщо пишеться звернення до нас або телефонний дзвінок на гарячу лінію, то краще зафіксувати, якщо є така можливість, кожного є мобільний телефон з камерою, зафіксувати, якщо це автомобіль, у нього є державний номерний знак. Це вже великий успіх того, що особи будуть встановлені. Якщо це робить юридична особа, то потрібно встановити, що це за юридична особа, тому нам потрібно, щоб була наведена інформація про назву і про адресу суб'єкта господарювання, який так вчиняє. Тоді є більший відсоток ймовірності того, що справа буде доведена до кінця, і особи фізичні або юридичні, які здійснюють такі дії, вони будуть притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства. Ну, а з приводу все ж таки місць відпочинку, чи можливо не вистачає в нас все ж таки урн, щоб кожне місце відпочинку максимально чисте після себе робити?
залишати? Є в нас місця відпочинку, які організовані, як такі місця, і там ті власники або орендарі, які забезпечують відпочинок, вони вже за свій рахунок встановлюють. На території багатьох міських, селищних та сільських рад є зони відпочинку, де силами громади встановлено місця, спеціально відведені для того, щоб скидати відходи. Але, на жаль, часом культура відпочиваючих все-таки не дозволяє донести відходи до кінця. Вони, мабуть, що занадто важкі, тому що коли пляшки повні туди, то вони несуться назад, на жаль, не завжди. Я нещодавно не в нашій області, в іншому місці, бачив на великій бетонній огорожі надпис «Відходи не складати, прокляну». Ви знаєте, діє, чесне слово, тому що за метрів 20 відходів було, в тому місці їх не було. Ну, наступне питання. Тоді все ж таки, яка робота з громадськістю ведеться, щоб якось до їхньої совісті взивати? Нам ведеться робота при проведенні перевірок суб'єктів господарювання, як планових, так і позапланових. Ми звертаємо на це увагу. Також ми перевіряємо територіальні громади, сільські, селищні, міські ради, районні адміністрації. Під час цього ми теж звертаємо увагу на несанкціоновані сміттєзвалища, але якщо тільки одна державна екологічна інспекція буде це робити, це близько 40 інспекторів на всю область, то ми самі не справимося. Адже ми лише впроваджуємо державну політику в галузі охорони навколишнього природного середовища. А в повноваженнях місцевого самоврядування, в повноваженнях місцевого, згідно закону про місцеві державні адміністрації, прописано те, що і місцеве самоврядування, і місцеві державні адміністрації, вони повинні опікуватися налагодженням роботи щодо поводження з відходами. І багато де дійсно ця робота вже проводиться. Адже тільки комплексно, тільки разом можна досягнути результату. Якщо буде пропаганда відповідна, якщо буде притягнення винних до відповідальності, а не лише ми можемо по даній статті притягти до відповідальності, це можуть робити і адміністративні комісії територіальних громад. Тоді буде певний ефект. За один день змінити психологію поведінки людей неможливо. Тільки якщо з дитячого садочка, зі школи пояснювати, що це не можна робити, і так проводити цю роботу відповідно із дорослими, тоді можна досягнути ефекту. Дякую вам велике. Я нагадую для наших телеглядачів, що ми працюємо у прямому ефірі. Наш номер незмінний 61 90 60. Долучайтесь до нашої розмови. А я передаю слово представникам територіальних громад, які сьогодні присутні і які вже мають досвід боротьби з даною проблемою. І скажіть, будь ласка, Олег Васильович, з якими проблемами зіштовхуєтесь ви і як наразі їх вирішуєте, ну і взагалі як відбувається? Ну, насамперед, я хочу сказати, що я працюю недавно об'єднаним селищним головою. Вибачте, будь ласка, одну хвилину, ми зараз дамо вам слово, у нас просто є телеглядач, хотіли б його почути. Прошу, дзвінок в студії. Алло? Алло? Голова громадської організації «Голос громади Грузевець» Добровольський Павло Миколайович. Хотілося почути відповідь, коли будуть встановлені мусорні баки в селі Грузевець і коли буде закрите несанкціоноване звалище в центрі села. Дякуємо вам за питання. Я так розумію, це канал до вас. Прошу. Це Грузевець. Це наш активіст Павло Миколайович. В Грузевиці зараз, ну, вже, напевно, 2 роки проводить централізований вивіз сміття силами Центру по обслуговуванню пенсіонерів Чорноострівського. І кожен раз, 2 рази в місяць туди під'їжджає трактор і те сміття забирає. Ми за ті послуги проплачуємо. Так само це робиться і в Мар'янівці, і в Чорноострів, і в Вовчій Горі. От. Коли будуть сміття поставні баки, ми прийняли рішення придбати за кошти, які нам прийшли по субвенції на розвиток інфраструктури, сміттєвоз і 100 контейнерів до сміттєвозу. То вже зараз ми документи готові на тендер для закупки цього автомобіля і придбання цих контейнерів. Контейнери вже також в селах готуються майданчики для розміщення цих контейнерів, будемо пробувати, щоб сміття було
роздільне сміття ж ми збирали і будемо вивозити його на сміттєзвалище в Чорному Острові. Ви збираєтесь займати, ну, щоб сортувалося сміття, так? Так, так, так. Ми зразу так. 100 контейнерів для наших 21 села, то це непогано. І якщо необхідно, то ми ще ми докупимо. І хочемо на сміттєзвалище теж зробити, навести порядок і встановити там теж роздільне, розділити сміття по окремо і скло, окремо пластик, попробувати. Тим більше, що у нас, до речі, Павла Миколайовича друг і його юрист з його громадської організації нас став вже директором комунального підприємства Масловський Ігор Миколайович. Я думаю, що він вже тиждень як працює, але людина завзята, вона береться до роботи активно. І я думаю, що ті напрацювання, які були в громадській організації, він це все втілить в життя. Тим більше, що людина з юридичним досвідом і бажання велике є, і ті сміттєзвалища, які є на Грузеті в центрі села, ми заберемо. Тим більше, що не приніс ніхто ні з інших сіл. Це наша така свідомість, наша така культура тих людей, які несуться. Тим більше, знаючи, що є визначені дні, щоб вивезти це сміття. Але це не проблема одного грузевиці, це проблема майже всіх населених пунктів. Ми з цим боремося, з цим стараємося це забрати ці стихійні сміттєзвалища, але поки культура людей є, хоч скільки контейнерів не постав, людина, якщо вона стоїть контейнер, є на те сміттєзвалище, є ворота, щоб туди заїхати, він приїхав, зупинився і викинув перед самим заїздом на те сміттєзвалище. То що говорити? Може так само, як контейнер, може стояти контейнер, і вона, людина не підійде, не викине. Але ми мали придбати спеціальну відеокамеру чи фотоапарат, ми це придбаємо для того, щоб це фіксувати. Може, не добре буде, коли ми будемо те сміття, що люди вивезли, викинули, то ми самі те сміття будемо, може, привозити тим людям, які це привезли, назад їм до їхніх господи, хай вони собі знають, і я думаю, що це буде навчально. Що, тому що, якщо навіть працюють адмінкомісії, якщо немає працівника міліції, тільки працівник міліції може скласти штраф. Ми може адмінкомісія дати подання, правильно кажу, так? Взагалі-то працівник поліції може скласти адмінпротокол, а адмінкомісія може винести постанову. Постанову, але щоб заплатити штраф, це має бути... Це вже процесуально ми говоримо поза ефіром. Да. То ми з цим будемо старатися працювати і підключати сюди громадськість. Я дуже радий, якщо голос грузевиці підключиться і поможе нам забрати ці стихійні сміттєзвалища. Тільки навіть грузевиці. Дивіться, тож виходячи з вашого досвіду, несанкціоновані стихійні сміттєзвалища, це брак все-таки коштів і фінансування, чи це все ж таки людський фактор? Перший людський фактор. Як ви все-таки з цим боретеся? Як доносите до громадськості? Ну, розумієте, тут я кажу, от зараз ми в чому прямому ефірі, в чому є бажання людей спілкуватися з нами, то от це навчання йде, спілкування з тими людьми. Тому що ж ніхто не прилетить, інопланетяни не прилетять, нам не принесуть вже той мусор. Так само, то ми стараємося, я кажу, зробити, дати всі можливості для того, щоб людина могла те сміття вивезти. Ми можемо забрати. Ми безкоштовно, ми платимо, селищна рада оплачує за послуги соціального центру по обслуговуванню пенсіонерів. Ми оплачуємо. Одна, наприклад, день при вивезці сміття стоїть до 2000 гривень. Ми на це йдемо, за місяць ми платимо десь 7 тисяч, 8 тисяч для того, що ми людей кошти не беремо за сміття. Ми їх так заохочуємо, щоб вони аби кинули, піднесли, винесли той мішок. Потім тут контейнери, ми заберемо те все. Але кидайте це все в контейнери, будь ласка, ось або лісосмуги, ті дороги, обочини доріг. Ну, в Європі того не побачиш. Дякую вам. А наразі маємо ще одного дозвонювача. Раді вас чути. Алло. Добрий день. Доброго дня. Хочу задати таке питання Михайлу Ідвісю. Скажіть, будь ласка, коли сільська рада перерахує кошти на безплатний проїзд на приміському транспорті? Це не це так. Дякую стосується ефіру. Запитання. Воно правда, що трошки не по темі. А я можу відповісти. Ну так, давайте швиденько. Якщо коли перерахуємо кошти на безплатний проїзд, сесія селищної ради
прийняла програму по адресній допомозі всім пільговим категоріям громадян, які є на території селищної ради. У нас пільговиків біля 3000 пільговиків. Ця програма прийнята на рік. На минулій сесії було питання про те, щоб зняти цю програму, призупинити дію і виділити ті кошти на пільгові перевезення, на компенсацію перевізникам. Депутати одноголосно не підтримали це і залишили діяти програму по адресній допомозі всім пільговикам. Кожній людині ми за кожен місяць переховуємо 20 гривень в місяць. За квартал платять 60 гривень. Дякую. Не може бути дві програми. Ми хотіли зробити, нас вистачило коштів, щоб і заплатити по 20 гривень людям, і щоб зробити ще компенсацію за перевезення. Але не можна так, тому що це кошти з одного на одне йдуть, і ми не маємо права дві програми приймати. Угу. Часто ми так і прийняли. Вибачайте, ми не можемо це зробити. Я вас зрозуміла. Дякую. Ми і до цієї теми повернемось у наших ефірах. А поки що хотіла б запитати у Олега Васильовича, все ж таки, яка ситуація в Новій Ушиці? Ну, ситуація, ви знаєте, що Новоужицький район – це є один із районів, який прилягає до Дністровського водосховища. Цього року ми 1 квітня провели акцію велику в масштабах громади «За чисте узбіччя». Були залучені більше 20 одиниць техніки, як і комунальної, так і приватної, і сільськогосподарські товаровиробники надали. Ми повністю прибрали придорожні полоси від Майдана до Любомирівки і від Меньковиць до Гулів. Це безпосередньо ті дороги державного значення і також дороги, які обслуговуються службою автомобільних доріг. Ну, люди побачили, відчули, що ми хочемо від них, тобто реально побороти ті стихійні смітники, які були створені. Разом з цією ситуацією ми прийняли рішення сесії про ряд програм за фінансуванням з нашого бюджету. Всамперед ми поставили в місцях, де багато людей скупчується, в парках, скверах, на тротуарах, урни. Що за рахунок приватних підприємців, було рішення виконкому з кожного приватного магазину по 4, по 2, по 1 урні, в залежності від виду діяльності приватного підприємця. Дехто відгукнувся, дехто більше поставив, а дехто по сьогоднішній день жодного не поставив урни. Є така проблема, але самперед, я думаю, треба виходити з того, що ми повинні людям дати можливість, де вони мають, як каже, викинути той окурок, той фантик, як каже. І також по селах ми пускаємо комунальну техніку для того, щоб збирати побутові відходи, які накоплюються людей. Але все одно, як каже, в нас є такі категорії людей, які не хочуть, не прислухаються. Зрозуміло, що доносимо через засоби масової інформації, через депутатів, через старостів. В нас також в місцях, де відпочивають люди на Придністровській зоні, теж є багато таких місць, де люди, ну, не знаю, що так в нас закладено, але коли відпочиваєш на Дністрі, залиши після себе чисту територію, як кажу, вже є ті приватні підприємці, встановлені мусорні баки. Ми зараз дуже плідно працюємо з благодійним фондом зміцнення громад корпорації «Сварог Груп». Не профінансували, ми маємо поставити мусорні баки великі, бетонні, для того, щоб біля автопавільйонів були встановлені, щоб людина, навіть якщо їде з Дністра, могла викинути, і ми після того будемо, як каже, вивозити ці. Разом з тим, субвенція, яка надається громаді, ми маємо придбати спецавтомобіль на базі МАЗ, великий, потужний, бо то, що у нас ГАЗ-53, це мала машина, і не може, тобто, кожен, це 53 населених пункти, які входять в громаду, фізично машина не зможе надати послуги по звезенню. Залучаються фермери, залучаються наші депутати активно, що я можу тільки відреагувати позитивно, що самі і люди чують ту вимогу, яку ми ставимо, щоб сьогодні побороти ті стихійні сміттєзвалища, які існують в місцях, де люди і в лісосмугах, і в парках, скверах. Тобто це нагальне питання, і якщо ми будемо стояти осторонь цієї проблеми, не зможемо забезпечити ту кількість урн-контейнерів, то куди людині? Ну, техніка буде їздити збирати. Разом з тим, хтось вивіз тихенько, їде десь на город, десь їде на відпочинок, викинув придорожну полосу. Ми побачили реально, ну так, люди відгукнулися,
Але все одно, ще не все. Ну, як каже, хочеться більше зробити. Я думаю, що спільними зусиллями ми можемо це побороти, наші сміттєзвалища. Якщо стихійні, якщо на рівні держави буде так само, як ввезено і податки, так само повинно, якщо людина, коли звертається, знайдуться субсидії. Якщо людина підписаний договір на везення побутових відходів, це теж би стимулювало людей активніше працювати в цьому. І так, якщо влада відноситься до того, що сьогодні першочергове завдання і дороги, і побутові відходи, це люди повинні реально цей оцінити досвід, що ми для них хочемо щось зробити. Якщо ми будемо вимагати від людей, що треба вивозити, десь складувати, а з своєї сторони нічого не будемо робити, це не дасть дієвого результату. Тобто, в принципі, ви хочете сказати, що від громади зробили все необхідно, щоб люди... Ще не все, але ми поступово намагаємося робити, виготовляти, ремонтуємо контейнера, я кажу, що і урни по селах, і в центрі самої Нової Ужці. То, що бачите ту ситуацію, яка була, де-не-де урни були, а сьогодні проїхати через центр і вже далі від центру, є урни встановлені в парках, біля школи, тобто біля садика поставили, на території садика, щоб дітки маленькі бачили, що є куди сьогодні той фантик від конфети викинути. Я думаю, що якщо з маленького ми будемо привчати дітей до порядку, і вони будуть бачити, що де є, можна викинути урну, то, що необхідно, це буде стимулом. Дякую. Я нагадую нашим телеглядачам, що долучайтесь до розмови. Ми у прямому ефірі, 619060 наш телефон. Я думаю, що з цього приводу є всім, що сказати. Отож, чекаємо ваших дзвінків. А до вас, панове, хочу все ж таки звернутися. Окрім того, що в районах ведеться, як ми вже почули, гарна робота, але все ж таки села. Я думаю, що там ця проблема найбільш кричуща через те, що люди звикли. Там дуже багато побутових відходів не викидається, да? Вони йдуть на якусь там переробку. Да? Тобто ті відходи, які лишаються, це пластик, це ті самі батарейки, ну, шкідливі відходи, люмісцентні лампи. Тобто ті відходи, які неможливо утилізувати самому. В той же час в селах проживає більш така частина, ну, старшого віку, да? Деяким навіть і тяжко десь шукати. Як в селах вирішується зараз проблема, оскільки там по узбіччях, ну, найбільш така забруднена територія? Ну, ви знаєте, що ми сьогодні з цією ситуацією різними шляхами стараємося вирішити цю проблему. Зрозуміло, що за перший рік це все неможливо, але люди хочуть і допомагають. Є приватні підприємці, які сьогодні приймають скло тару, приймають пластикову тару. Прямо в село доїжджає хтось і... Виїжджають навіть цей, і ми готові сьогодні, в місцях, де буде визначені от батарейки, лампи, так само старости будуть в будь-яких приміщеннях сільських рад. Ми над цим дуже активно працюємо, бо то, що ми бачимо реально, що є над чим працювати. І то, що досвід колег-європейців, які приїжджали, проводили навчання, розказували, теж ми хочемо тут це в себе попробувати, запровадити. А який саме досвід? Ну, от колега розповідав, що теж розподіл тари, оце все, щоб достатньо, якщо буде кількість контейнерів, і ми будемо пробувати намагатися. Бо зрозуміло, що в селищі люди так не розділяють. От є контейнери, все, що є, і тримають живність вдома, і згорода, всі рештки, все несуть в контейнера. Зрозуміло, що його треба ділити. Їздить транспорт, збираємо, намагаємося по максимуму долучитися до цих проблем. І коли йде, осінній період, весняний, прибирання активно загальних територій на прибункових багатоквартирних житлових будинків, теж виділяли транспорт, щоб це, ну, самі знаєте, зараз, що. Дякую. Давайте послухаємо ще нашого дозвонювача. В нас є дзвінок. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Алло. Алло. Добрий день. Доброго дня. У мене питання одразу до всіх гостей. Чудово. Студії. Давайте. Скажіть, будь ласка, яку роботу ви проводите з мешканцями своїх територіальних громад? Якусь роз'яснювали, за те, щоб вони не смітили? Дякую вам велике за питання. Ну, суто та тема, на яку ми зараз говоримо, можливо, Хасанович. Можливо, так, Михайло Семенович, да? Розповісти. Робота, яка
От зараз і проводимо роботу. Спілкуємося. Нас бачите, що вже два запитання і два дозвонюючі, які дивляться з нашої територіальної громади, з Чорностровської. Мені приємно це, що люди дивляться Поділля-центр і їх ця проблема, їх це інтересує. То є екологічні уроки в школах, вчителі цим займаються. Я зараз у нас новообраний староста, який теж в нас вже приступили до роботи, він теж є в них в посадових інструкціях, також роз'яснення людям про чисте довкілля. Тим більше ми прийняли в минулій сесії програму про благоустрій, програму благоустрій. Тож, де та програма була на сайті селищної ради прилюднена, і вона обговорювалася. І після того ми таке прийняли. В програмі що з приводу сміття, саме які положення? Це благоустрій, це розміщення, які на які мають бути насадження, які в прибуткові території, це чи території коло магазини, ще там, які відділяються, скільки. Це іменно за сміття, тільки то, що контейнери, не смітити. І... Михайло Семенович, я тоді все ж таки звожну нашу розмову в таке русло все ж таки ближче до села, адже там в селі може бути магазин, а може не бути один, і біля нього може бути урна або ні. А з людей також достатня кількість. Як ви от вирішуєте цю саме в селах проблему? Я ж казав вам, що зараз ми налагодили вивіз сміття іменно на наше сміттєзвалище. Там стоять в селах урни якісь і люди доносять? Ні. Чи вони... Вони залишають в мішках і коло своїх садиб. Коло кожного господарства вони ставлять, їде трактор з працівниками і вони грузять. Але ще кажу, ці побажання для наших людей, поки не буде працювати ще сміттєвоз і не буде ще контейнерів, це може ще місяць, більше, я думаю, що вже не буде. То прохання, щоб не нагружали в ті мішки важкі, там, чи камінюки, чи якийсь пісок, чи тверді побутові відходи, які люди не мали силі їх кинути на той прицеп. Якщо ви хочете вже вивезти те сміття, то, будь ласка, якщо воно важке, то розділь, будь ласка, два мішки, щоб можна було людині підняти. Тому що ті мішки стоять, вони не вивозяться, люди теж підняти на високий, на рівень прицепа, підняти той мішок теж важко. То просто ми стараємося вам допомогти, то, будь ласка, з розуміння віднесіться до цього. І, будь ласка, якщо є можливість, розділіть. Якщо є можливість побутові тверді відходи, будь ласка, є зараз не всі дороги, чи рівень. Можна типу відходи, якщо це не шкло, все там, можна в ямку якусь закинути. Тим більше зараз в селах, знаєте, трошки легше нам, тому що та людина, який він настоящий господар, він ніколи те, що горить, він ніколи не викине. Якщо це якийсь хмиз чи ще там його спалить, якщо це якщо не зараз спалить, буде, коли буде пічне опалення, от, чи там є грубки, вони і свиня варять, і худобі, то вони теж можуть спалити в своїх. Хоча може еколог зараз заперечить, що не можна нам спалювати ці пляшки, тому що це канцерогени, ще там, але ну, є таке, що люди це палять. Тому вже не дуже якщо добре. Ви дозволите, то я таке заперечу. Звичайно, то не можна, да. Ні, ну звичайно, якщо це хмиз, якщо це якісь там відходи деревини, ще що може бути паливом, то його можна використати як паливо. Але якщо це пляшка, якщо це якісь старі кросівки чи інша синтетика, пластмаса, певні пластики, то їх палити не потрібно категорично, тому що це те, чим люди дихають і від чого потім і будуть хворіти. Але що Олега Васильовича, що Михайло Семенович, вони зараз обидвоє, і не тільки вони, а всі, хто займає такі посади, вони знаходяться десь так на рівні чуть-чуть після первісного общинного ладу у сенсі організації збирання відходів саме в сільській місцевості. Я тому не заздрю людям, які зараз на таких посадах, але адже в наш час, в 21 столітті, коли вже законодавством чітко передбачено і прописано, що має бути роздільне збирання відходів, їх сортування і так далі. І у містах, де
будинку дев'ятиповерховому живе кілька сот сімей. Можна організувати ОСББ або ЖЕК, вони організовують збирання сміття. З кожною квартирою заключається договір і без питань, де оплата ця збирається, то ви бачите, що в нас у сільській місцевості поки що такий комунізм у сфері поводження з відходами, тому що поки що за власні кошти територіальні громади хоча б якось намагаються налагодити. А я теж вважаю, що тут питання з домокінцями, тому що люди вже розуміють, ну можна везти там туди здавати, можна кинути в посадку, все рівно хто за них оплатить. Вони цим не дорожать. Якщо люди будуть за це платити хоч якусь там гривню, 5 гривень, можливо, теж будуть розуміти, що це їх відповідальність. Якщо вони за це заплатили, за те, що та урна стоїть чи контейнер, то можливо туди потрібно нести. Адже це серйозне навантаження на бюджет, і особи, які там проживають, вони теж повинні розуміти, що відходи – це те, за що платиться. От теж Олег Васильович говорив про те, що приїжджають підприємці і збирають певні види відходів. Звичайно, якщо це пластик, макулатура, ще кілька видів відходів, які мають свою ціну і за них платять гроші, то є підприємці, які їздять їх і збирають. Але такі відходи, як відпрацьовані акумулятори, батарейки, відпрацьовані лампи, вони нікому не потрібні. Підприємства, суб'єкти господарювання, яких ми перевіряємо, вони платять немаленькі гроші за утилізацію того, що є на балансі підприємства, а фізичні особи у нас так, десь викинуте, і воно там собі потрапляє в природне середовище. А як на, зараз на даний час Всеукраїнська екологічна ліга проводить певні програми по утилізації небезпечних відходів. На даний час у Хмельницькому є позитивний досвід, у інших містах, у Кам'янці-Подільському, наприклад, вже починається ця робота. І наскільки я от так розумію, то Всеукраїнська екологічна ліга, вона йде на те, щоб вставити в школах, наприклад, контейнери для збирання цих відходів. Можливо, така практика буде поширена і на сільські населені пункти, тому що у нас природа дивовижна, вона чарівна, вона багата, але там батареєчка попала, там дві батареєчки, там лампа люмінесцентна, і ми самі нищимо те, що є навколо нас. Да, і дуже часто навіть підприємці, які їм же ж дорого утилізувати, да, не завжди. Як ви відслідковуєте таких? Просто я особисто знаю випадку. Да. До прикладу, спочатку цього року було якось так цікаво, послідовно в часі, з періодичністю кілька днів, виявлено два місця, де було викинуто відпрацьовані люмінесцентні лампи. Близько 1500 ламп в мікрорайоні Гречани, і буквально через декілька днів у мікрорайоні Раково. Чим це закінчилося? Звичайно, органи ДСНС вони взяли на своє зберігання ці лампи і потім їх передали на утилізацію. Але це було зроблено за кошти Хмельницької міської ради. Тобто, фактично, платники податків, ми з вами, ті, хто тут проживає, заплатили за когось за утилізацію цих ламп. Хтось отримав певний прибуток, якесь підприємство, ці лампи просто виклав, а ми за них з вами заплатили. От наступному, якщо буде свідомий громадянин, який зафіксує такий випадок, побачить і повідомить про це або в поліцію, або до Державної екологічної інспекції, то, можливо, та особа, яка заплатить штрафні санкції, подумає, що так не потрібно робити. Тому я закликаю до пильності громадян, до пильності наших громадських активістів. От пан Павло, от він зазначив те, що от в Грузевиці у нас є центр села несанкціоноване сміттєзвалище. Якщо там є така серйозна громадська організація, і він питає Михайла Семеновича, хто ж його закриє, то хто ж в першу чергу туди кидає? Михайло Семенович навряд чи їздить в Грузевиці викидати сміття, а ті, хто там проживають, і це роблять. І це стосується всього, що навколо нас відбувається. Якщо буде в кожного така позиція, що моя хата з краю, хай себе викидають, аби мене не чіпалося, то ситуація навряд чи сама зміниться. Не поліпшиться. Але я хотіла б все-таки звернутися до шкідливих відходів. От зараз будь-яка людина, в неї там лишились лампи, батарейки, от вона їх зараз хоче десь викинути, не збирати вдома. Куди вона йде? У місті Хмельницькому, в приміщенні, де Державна екологічна інспекція і департамент екології та природних ресурсів знаходиться встановлений контейнер. Встановлені контейнери у школах. Те ж саме, знаєш, у Кам'янці-Подільському встановлені, в інших містечках. Ну, звичайно, по сільських населених пунктах поки що ця робота тільки в зародковому якомусь етапі, але я сподіваюся, що найближчим часом буде поширено і на маленькі населені пункти ця робота. Звичайно, що поки що в маленьких населених пунктах ця проблема є і вона не вирішена. А що стосується люмінесцентних ламп, то
працівники Державної служби надзвичайних ситуацій періодично виїжджають, в них є спеціалізований автомобіль, і вони в тих чи інших місцях організовують безкоштовний прийом. Також долучаються до цієї роботи наші епіцентри. Вони теж організовували такі дні, коли безкоштовно можна було здати або обміняти лампи вже відпрацьовані на нові з гарною знижкою. І теж багато хто цим скористався. Угу. Ну і чудово, що ми працюємо у цьому напрямку. А я хотіла ще звернутися до Олега Васильовича. Скажіть, будь ласка, наскільки я зрозуміла, ви зараз гарно влаштували момент вивозу сміття, так? За цей, за чий кошт відбувається? Значить, той тариф, який встановлений був по самому селищу 2,50, зрозуміло, він є замалим, бо то, що тариф 2005 року. Сьогодні було поставлено керівнику комунального підприємства, значить, розробити обґрунтовані тарифи, оприлюднити в засобах масової інформації, провести обговорення. Рішення виконкому ми дали на погодження, думаю, найближчий час ми затвердимо, це буде 7 гривнів. Ну, зрозуміло, що навантаження на бюджет, з бюджету громади. І з бюджет громади, так? Доплачували зараз то, що вивозив комунальники, працюють двірники. Зараз ми до цього повернемось. Тобто дякую. У нас є дзвінок в студію, хочемо вас почути. Доброго дня, алло. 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 Доброго дня. Доброго дня. Прошу, задавайте ваше питання. Я житель міста Хмельницького. Так. І в мене запитання до Олега Івановича. Так. Це мій старий знайомий. Олег Іванович, ви дуже все красиво розказуєте. А пам'ятаєте, рік назад, у такому прямому ефірі, я до вас дозвонився, ми на другий день чи на третій день зустрілися, і я вам показав порушення екологічної безпеки в нашому місті. Це по вулиці Геологів. Там є такий заводик, чи рибний цех, і з нього стікає в річку Плоску нечистоти. Що ви зробили за рік? Я скільки разів вам дзвонив і показував. Ви ж забули вже за це. І я написав вам, на вас написав скаргу на мене написала, так. Я не знаю, чи є вона, чи ви читали її, чи ні. Що ви не приймаєте ніяких мір. Ви казали, що я від себе написав там якусь бумагу, там припис. Я вам показав на місце порушення. Ми тоді приїхали з вами, а от і нині там. Я вчора був у гаражі, і вода така нечистота течуть оцей рівчачок, де ми ходили з вами, і в річку Плоску. Я думаю, що ви не на своєму місці. Я дякую вам за питання. Пан Олег зараз прокоментує. Я дякую за запитання. Шановні пане, ми з вами виїжджали на цю ситуацію. Інспекція благоустрою міста Хмельницького вживала заходів до даного підприємства. Я пояснював, що вказане вами підприємство знаходиться на спрощеній системі оподаткування. На даний час ми не могли провести його перевірку, коли виїжджали. Але разом з тим, я працював спільно з інспекцією благоустрою міста, і ми надали припис на усунення. І на той час, коли ми обстежили повторно, таке порушення було усунуто. Дійсно, є, це не стосується відходів, це трошки інше. Це на вулиці Геологів є рибний цех, який займається переробкою риби. І періодично вони порушують якимось чином свій технологічний процес і починають води зі своєї території скидати у зливову каналізацію. Нами було обстежено, то в річку Плоска ці води не попадають, але вони дійсно у зливову каналізацію потрапляли, і такий факт був. Ну, я дякую за компліменти, хто не робить, на того нічого не вказує. Так що, якщо знову повторно будуть такі випадки на вулиці Геологів, телефонуйте, будь ласка, 70-28-39, це телефон гарячої лінії Державної екологічної інспекції Хмельницької області. Звертайтеся до нас письмово, і ми будемо розглядати. І зрозумійте, що кожен державний інспектор, який працює в цій сфері, він керується виключно чинним законодавством України. І я би, можливо, сам би десь хотів би зробити більше, але ми працюємо виключно у рамках законодавства, тому через закон ми переступити не можемо. Дякую вам велике за те, що прокоментували. Дякую за активність. Олег Васильович, повернуся все ж таки до вас і до того, як ви, ну, за який рахунок фінансується все ж таки позбавлення від сміття. Це кошти територіальної громади. Звідки територіальна громада бере кошти? Податки. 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 Тобто кожна людина не платить за те, що її сміття вивозять. Знаєте, я правильно що зрозуміла? Раніше села, які були самостійно сільськими, ну,
радами не було. Практикувалося, так, весною, коли був день довкілля, надавали транспорт, вивезли, все. Зараз ми практикуємо, більшість посилаємо техніку комунальну, маємо сьогодні, відремонтували, стараємося по мірі можливості в певні дні, де йде. Значить, старости працюють над тим, щоб оці тарифи, які ми сьогодні затвердимо, вони будуть діяти повністю на території громади. Зрозуміло, що якщо ми поставимо контейнера, буде машина, значить, будемо працювати в тому, щоб більше залучити громадян. Щоб саме вони платили, ну, можливо, просто якщо громадян більше до цього будуть стимулювати, обізнані, вони роз'яснення, так, менше. Будуть місця, нас, для чого, що у нас це? Наразі є ще один дзвінок, давайте послухаємо нашого дозвонювача. Алло, ви в ефірі, кажіть. Алло. Доброго дня. Я вибачаюся, Олег Іванович. Мене все до нього запитання. Олег Іванович. Я перепрошую, ну у вас є мій телефон, ну давайте після ефіру поспілкуємося. Значить, там цей потік не прекращається роками і ніколи не прекращався. Те, що ви давайте подякуємо. Я вам вибачте, брехня. Дякую вам велике за коментар. Звертайтесь і до нашої редакції, і все ж таки повторіть, пане Олег Іванович, ще раз телефон гарячої лінії. Ми візьмемо на контроль, я так зрозуміла, дане питання. Ось. Ну, саме. Я розумію, що я відгукнувся більше року назад, коли були обмеження на проведення будь-яких перевірок всіма контролюючими органами. Я відгукнувся, я з чоловіком виїхав, я обстежую цю територію, я підключив місто, вжив на той час цих заходів, які можна було вжити. Ну, я сподобався чоловіку. Бачите, він конкретно подобається йому. 70-28-39, звертайтеся до нас, будь ласка, ми будемо розглядати. Але от є біда, все ж таки, як протидіяти, якщо ці стічні води є. Вони, напевно, попадають і в ґрунти. Ґрунти – це все ж таки теж наш водний ресурс там підземний. На даний час підставою для проведення позапланової перевірки суб'єкту господарювання може бути обґрунтоване звернення фізичної особи згідно із статтею 6 закону про здійснення державного нагляду контролю. Будь ласка, особа звертається, ми отримуємо згоду від вищестоящого органу, від Державної екологічної інспекції на проведення перевірки і згідно з чинним законодавством проводимо перевірку. Ну, людина тут кричить, а звернутися до нас написати не хоче. Ага, я зрозуміла. А все ж таки, а от якщо, наприклад, людині заважає запах? Якщо немає як такого смітника, або є, і він там, не знаю, не так часто вивозиться, як хотілося би, це є порушенням чи ні? Ми сьогодні говоримо про несанкціоноване сміттєзвалище, вони як, взагалі такі, вони мають бути ліквідовані, їх не має ліквідовані. Бути, так? Тепер скажіть, от є порушення, які, щоб просто люди знали, оскільки мужчина, ви кажете, що він все-таки звернувся, громадянин, але не довів справу до кінця. Як має виглядати, де можна написати заяву, як потрібно є закон реагувати? Закон про звернення громадян на нашому сайті, є викладений порядок звернення громадян. Людина звертається або по телефону гарячої лінії, або на адресу Державної екологічної інспекції, і місячний термін вона має отримати відповідь. А орган державних, орган повноважень, який отримував звернення, він повинен зреагувати відповідності до чинного законодавства. Якщо те, що викладено у даному зверненні, дійсно підтверджується, то в межах чинного законодавства і в межах компетенції органу вживаються заходи, про що повідомляється потім особа, яка звернулася. І жодне звернення не залишається без розгляду. Добре. Дякую вам за коментар. У нас лишається буквально пару хвилин ефіру, тому що я звертаюся до наших гостей. Можливо, в когось є що додати, хтось лишився невисловленим до кінця. Всі питання, які стосувалися, говорили ще. Так, і прошу, Олег Іванович. Тоді я в завершення все-таки хотів би сказати, що єдиний спосіб боротьби з несанкціонованими сміттєзвалищами – це якщо будь-яка особа, яка бачить, як туди ще поповнюються відходи або створюється нове, то не бути байдужим, звертати на це увагу, фіксувати тих, хто це робить, і звертатися відповідно або в поліцію, або до Державної екологічної інспекції. Тільки тоді ми зможемо навести порядок. Адже потім боротьба з тими, хто не виявлений вчасно, вона, як правило, завершується нічим. Тому я звертаюся до свідомості громадськості. Будь ласка, не викидайте самі і не проходьте поруч повз тих, хто це робить.
А не збираєтесь ставити, от, наприклад, як сьогодні зазначив Олег Васильович, що от вони будуть ставити відеокамери, так? Це ви казали. Ось, можливо, в нас також будуть якісь заходи? Ви знаєте, що ми співпрацюємо з громадськістю, з голом ОТГ, просто з громадянами, які фіксують такі факти. Якщо Михайло Семенович буде ставити ту відеокамеру, ми потім будемо встановлювати тих осіб, то і ми можемо і скласти протоколи за тими матеріалами і притягнути до відповідальності. Тобто це було б набагато легше, так? Звичайно. І скажу, що не ставити, а зняти на відеокамеру. Ми не маємо можливості взяти і поставити відеокамеру, де є, а поставити людину, яка буде за це відповідати, яка буде чергувати. Ми, може, там тиждень, місяць ми почергуємо чи відеокамеру, чи фотоапаратом, які хорошою, як по-українськи розрішаюча способність, це роздільна здатність. Да. Хорошо, ну, да. То, що можна було взяти, ідентифікувати людину, ідентифікувати його на цей марку автомобіля і номерний знак. Але це і, ж також додатковий ресурс виходить. Це ну, чекайте, якщо людину... нормальний фотоапарат, я дивився, 6 тисяч, 7 тисяч гривень, то для селищної ради це невеликі затрати, щоб його купити, а потім ми будемо економити на тому, що ми сміття не будемо залучати ні людей, ні трактора, ні, щоб брати. І ми на тому... Але людей треба виховувати. Якщо вони, це, вони свідомо це роблять, це ж ніхто, це свідомо люди роблять. Справа дійсно тому, на жаль, що поки що 2-3 особи в населеному пункті не буде притягнути до відповіді. Далі зі скандалом, потім з ображеннями, зі сльозами навіть в деяких випадках, то справа не рухнеться. А коли вже йде поголос про те, що там от мого сусіда, кума, брата, свата притягнули, то тоді люди по-іншому ставляться. Це прикро, можливо, але дійсно наша ментальність така, що коли відчуваєш, що за це може бути якесь покарання, тоді тільки лише людина зважає на те, що так не можна робити. Дякую вам велике за коментар і за сьогоднішню розмову. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях були шановні гості. Це Олег Васильович Московчук, голова Нововишуцької селищної ради, Михайло Семенович Дзісь, голова Чорноострівської селищної ради, і також Олег Іванович Ліщук, начальник відділу Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області. І також запрошую всіх до того, щоб ми поважали один одного, щоб ми були свідомі того, що наша батьківщина, наша Україна, її чистота залежить від нас. Адже так говорить прописна істина, що чисто не там, де не смітять, а там, де прибирають. Тому давайте все ж таки будемо свідомі наших дій. З вами сьогодні в студії працювала я, Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. В ефірі була тема. Зустрінемось наступного разу. До наступних зустрічей на каналі «Поділля Центр». До побачення.